сьогодні будемо малювати, тому що до нас завітала майстриня з розпису тканини Наталія Шевченко. Доброго раночку, Наталія. Доброго ранку. Дуже раді тебе бачити усміхненою, в гарному настрої в нашій студії. І хочемо тебе запитати, як твій настрій зранку? Чи складно прокидатися так раненько? Складновато. Так, все добре. А звикла більше поспати, довше? Так. Так. Мені, як творчій людині, треба більше спати, більше відпочивати. А в котрій постійно лягаєш відпочивати? Більше, ближче до ночі. Я так люблю працювати, як сова, чим як жайворонок. Довго працюєш і потім відпочиваєш. Молодець. Так, ну що ж, будемо говорити безпосередньо про те, чим ти займаєшся. Роботи досить цікаві, творчі. Давай розпочнемо спочатку. Речі, як рожевого, диви, як багато. Сьогодні міжнародний день, точніше, день рожевого кольору в Сполучених Штатах. В тебе рожевого багато в тих доробках, які ти сьогодні принесла. Так, але перш ніж про доробки, хочеться дізнатися, взагалі, як давно ти почала малювати? Малювати я почала ще з дитинства, коли мама писала, у мене мама працює вчителькою, і я на всіх її конспектах, зошитах малювала, і мама дуже сердилась, кричала, а потім вони вирішили мене все-таки здати в художню школу. І не пошкодувала ні разу? Ні разу. Ясно. Ну, знаєш, дійсно, в тебе талант. Дякую. А скільки займаєшся років розписом саме на тканині? На тканині я почала займатися з 2015 року, коли я побачила в однієї дівчинки розписану футболку і вирішила, що треба теж спробувати. І я розписала собі футболку. Ну, вона була така кривенька, негарна, а потім я вирішила ще подружки розписати і так далі. Пішло-поїхало. Футболки, ми бачимо зараз яскраві катонки. Які ще вироби ти розмальовуєш? Сумки, можливо, якісь ще щось? Так, можна худі розмалювати. Ну, тобто, що на тканині можна, те навіть кеди можна розмалювати. Ух ти! Лише тканина чи зі шкірою також пробувала? Зі шкірою також, ну, мені більше подобається тканина. А якщо брати техніку на аркуші і техніку на тканині, наскільки це складніше? На тканині є складніше, тому що тканина поглинає більше фарби і над нею треба більше сидіти. На листочку там просто нічого страшного немає. А раптом щось якось ти розмалював і, можливо, трішечки десь щось наляпав чи десь полетіли бризки. Що робити в такому випадку? Тоді йде просто фантазія моя і все. Треба імпровізувати. Та виправити вже стерти неможливо. Ні, неможливо. Зрозуміло. Підготовка поверхні до фарбування. Чи одразу наноситься фарба, чи робиться якийсь ескіз, там, можливо, олівцем чи чимось іншим? І чи потрібно якось прогрунтовувати поверхню? Для того, щоб намалювати на тканині, потрібно спочатку випрати тканину дуже добре, щоб вона стала на своє місце. Тобто, щоб тканина не з'їжджала, нікуди не їхала. Потім для досвідчених художників вони просто починають малювати на ґрунті, тобто, ну, білою фарбою прокрашують. А дехто просто розмальовує, там спочатку наносить ескіз, а потім малює. А чим ескізи наносяться? Я наношу або білим маркером, або ручкою. Я зараз хочу таке запитання задати. А можна мені потримати цю джинсівку? Так, будь ласка. Так. Ну, слухай, вау. Рожевий колір. Так. Гляньте, скільки рожевих фарб, ну круто, мені дуже подобається, клас. Хочу сказати, що наскільки все промальовано, наскільки все так гарно виглядає, тому, а скільки взагалі працювала ти над цією роботою? Над цією роботою я працювала майже рік, тому що я придумувала все сама, і з кожним кроком воно все більше і більше виходило. Я додумувала кожну детальку, щоб воно було цікаво, я малювала її чисто для себе. До речі, зараз ви бачите на своїх екранах цю, хто не встиг роздивитися, як гарно розписано. Отже, вибач, продовжуй. Я малювала її для себе, і я хотіла все більше і більше кожну детальку промалювати. Тобто я з любов'ю прям душу вкладала в неї. Ну, дуже класно. Ми такі поки що відкладемо, так? Так, і я бачу ще одну катонку. Там у нас тематика, я так розумію, це «Маленький принц». Так. Так?
круто. Його можеш навіть продемонструвати, підняти, продемонструвати нашим глядачам. Погляньте, яка краса. Що надихнуло на створення роботи «Маленький принц»? Я дуже люблю «Маленького принца». Я просто від нього в захваті і вирішила намалювати «Маленького принца». Настільки тебе Антуан де Сент-Екзюпері надихнув, так, що ти вирішила створити ось таку роботу. Клас. Це також твоя катунка? Так, моя. Клас. Хочеться ще запитати, а які зараз кольори? Ми сьогодні з Андрієм в студії для наших глядачів говорили про кольори, які в них мають вони значення, що в них взагалі цікавого. А який зараз колір, на твою думку, у тренді? У тренді, мабуть, якийсь ліловий або бірюзовий такий. Андрій, ти знаєш ліловий колір? Ліловий. Тому що ми сьогодні сперечалися, я говорила, що рожевий і нюд – це різні кольори, Андрій говорив, що ні, тому. А ще, наприклад, такий, з якого кольору можна створити, намалювати якусь картину, вона буде яскравою, довершеною і не такою, як у всіх. Ну, кожен колір має свій індивідуальний такий підхід, скажімо так. І я не думаю, що є якийсь колір прям найкращий. Для кожного він свій. Тобто, кожна твій улюблений людина... який? У мене немає улюбленого кольору. Під настрій, вірно? А в тебе, Андрій, до речі, який улюблений колір? У мене блакитний. Блакитний? Не знаю чому, блакитний мені подобається. І зелений. А мені подобаються всі яскраві кольори, хоча і чорний, білий. Я теж, мені здається, немає улюбленого кольору. Головне, щоб, можливо, підбирати чи одяг під настрій. В інтер'єрі я люблю зелений. А так, блакитний. Безмежно блакитне небосхило. Найпопулярніший колір блакитний, ми сьогодні говорили. Так, давай тепер перейдемо до матеріалів, якими ти наносиш безпосередньо малюнки на тканину. Що це за фарби і чим вони такі особливі? Фарби акрилові, вони спеціальні для тканини. Тобто в них є спеціальні пластифікатори, які наносяться на тканину і потім при температурі закріпляються. Тобто фарба не змивається, не стирається, не висихає, не тріскається. Тобто вона залишається такою, яка вона була. Тобто звичайними фарбами малювати по тканині не можна. Чому можна, але потім не носити, а в рамочку повісив і все. І ось на тобі пам'ять. На пам'ять. Стосовно того, як фарби відносяться до прання і як вірно прати речі, які розмальовані вручну. Прати речі треба і при делікатному режимі. Угу. Тобто десь 30 градусів і нічого виробу не буде. Угу. Круто. Ну, ми так задаємо багато запитань. Ми сьогодні вже трішечки анонсували, що ми сьогодні разом із Андрією і з нашою Наталочкою, нашою гостею, спробуємо теж щось намалювати, так? Так, я Наташ, з задоволенням. Запитаю, як думаєш, нас вийде з Андрієм? Я думаю, вийде. Ти нам будеш допомагати? Звичайно. Давайте так, ви будете малювати, я буду вам не заважати. Ні, так не чість. Ні, я буду брати участь, але щоб нічого не зіпсувати, я буду якісь речі, знаєш, робити, як от маленький подмастєр'я, знаєш, якому довіряють якусь роботу, яка не дуже важлива там. Ну, давай не будемо думати наперед, ми будемо вже діяти по ситуації, так? Ну, спробуємо. То що, друзі, залишайтеся з нами в ефірі, далі буде майстер-клас, ми будемо розписувати, навіть ще потримаємо інтригу, не будемо говорити що, але це буде дійсно цікаво. Що ж, друзі, ми повернулися, трішечки змінили нашу локацію, і зараз будемо ми щось малювати. Наталочка вже підготувала, погляньте, такий наш логотипчик центрального нашого телеканалу. Зараз ми вам його продемонструємо, вона створила нам його. Ось, погляньте, літера С. І зараз ми тут теж щось будемо малювати. Наташенька, що сьогодні розмалювати будемо? Я думаю, так як літо, такі сочні кольори, я думаю, зробимо скибочку кавуна. Ух ти! Клас! Знову захотілося трішечки кавучика. Так, трішечки заакцентую увагу глядачів на інструмент. Це незвичайні пензлики, це спеціальні для розфарбовування, дуже густа щетина. Вона йде нейлонова, штучна, але зроблено так, щоб краска не розтікалася. Тому що я так розумію, що краски вони мають деяку тексотропність, да? Не так. Залишають потім великих слідів від робочого інструменту. У нас є, ці кольори нам сьогодні будуть потрібні, так? Так. І з чого будемо розпочинати? Для початку. Для початку ми мочимо повністю наш малюнок. Тобто ту область, де буде наноситися малюнок. А можна я теж спробую разом? Будь ласка. Давайте я. Це те, що можна довірити непрофесіоналу. А я тобі допоможу. Давай.
Тобто а наскільки щільно треба? Дуже-дуже щільно. Ми хочемо сказати, що перед початком Наташа нам намалювала вже тут олівцем невеличку скибочку, ми помітили. Це, так, це що було є ескіз. Так. Треба, щоб... А як треба нанести? Багато водички чи в міру? В міру, скажімо так. Щоб не але занадто Але все одно, була... щоб просякнута була так. область малювання, у нас водичкою. Так. Ну що, мені здається, що... Ну, хоч щось в мене я вийде. Я думаю, достатньо. Достатньо, щоб головне не перестаратися. По краях достатньо? Достатньо. Достатньо, так? Достатньо. Добре. Все, добре. Що далі, що далі, що далі? Далі беремо і розмочуємо фарбу червону. Так як у нас кибочка буде червоною. Ось тут, я вважаю, хай краще професіонал робить. Вау. Вона повинна попливти. А можна мені теж спробувати? Будь ласка. Я не буду, чесно кажу. Тільки не так сильно, потім ми трішки додамо інших кольорів. Ось так можна? Так, так. Я, наприклад, нічого тут робити зараз не буду, я боюся зіпсувати. В дитинстві трішечки мала змогу займатися малюванням. А я також в дитинстві малював. Я не зіпсувала нічого. Нічого, нічого. Я коли в дитинстві щось намалюю, то потім довго відгадували, що це білочка чи стадіон. А то була швейна машинка. Круто, круто, круто. Як виходить, яскраво. Так, мені вже подобається. З'їсти не хочеться скибочку кавуна? Коли вже буде готовий варіант, тоді, можливо, захочеться. Так. Так, ми вже майже нанесли це м'якоть. Це у нас, як то кажуть, баба чи дід? У нас дійсно червона. Можна додати чуть-чуть рожевого. Рожевого. Ось тут ще, так? Да? Треба намочити перед там, цим. Так, так, так. Вмокаємо. І наносимо. І ще чуть-чуть. Розбавити його. Угу. Скибочка кавуна. Клас. Ми можна помітити, що дійсно фарба розпливається. Так, тепер що, зелений колір? Тепер можна білий, тому що зелений червоний не переходить. Ага. Трішки білого. Ага. Бачите, яка ще така... Хитрість. Хитрість. Лайфхак. Я загадую бажання. Загадуй, загадуй, загадуй. Задак футболка буде моя. Ні, ну то будь ласка. Слухай, клас. І тепер можна зелений. Тепер зелений, зелений, зелений. Так, беремо, беремо, беремо. І що? Знову ж таки, щоб розтікалось. Дивіться, у нас вже виходить скибочка, погляньте. А потім ще ж кісточки, так, да, малюватимемо? Так. Тільки воно повинно чуть-чуть підсохнути. І ще, ще далі, так? Mm-hmm. Так, да. Повністю, повністю, повністю. Погляньте, вже готовий, смачний. У нас майже арбузик. Так, круто, мені все подобається. Ух ти. Так, тепер так, що? Останнє у нас що треба зробити? Це? Промалювати кісточки. Кісточки, так. Пензлики кісточки зараз промиємо. І після цього скільки треба зараз дати часу, щоб воно трішечки все підсохло? Ну, хвилинки дві. Так, ми обережно промиваємо, промиваємо, промиваємо. О, яка може водичка тонить. До речі, питання, чи можна прискорювати штучно висихання фарби, чи вона дасть, чи вона може потріскатися? Краще дати їй самі висохнути. Mm-hmm. Можна, але краще... Ну, феном. Чи не бажано? Можна і феном. Можна, так? Погляньте, в нас, до речі, ще є такий вибір наших пензликів. Можливо, тоншу взяти для так, виконання. Так, я візьму маленьку. Андрій, давай ти візьму, щоб ми разом з тобою. Я, що це в мене? В мене нейлон, а в тебе білка, так? Чи також нейлон? Білка. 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 Так, що, робимо зараз кісточки. Тільки не треба розмочувати. Не треба. Ану, продемонструй. Ага, ось тут треба густеньким. Я думаю, не потече. Ух ти. Вау! Круто! Погляньте, дійсно, скибочка арбузика у нас виходить. Ні, я... Спробуйте. Я спробую. Давай, Андрій, я з цієї сторони. Гляньте, вийшло? Взяти трішечки фарби густеньку. Так. Ось так, да? Достатньо? Так, достатньо. Клас, погляньте, у нас виходить. Така у нас творча робота. Мені здається, що ще тут що, можна залишити, наприклад, наш підпис. Чи не потрібно? Я думаю, можна. Можна? О,
Мені здається, досить. Досить. Арбузик у нас вже готовий, скибочка така, виходить апетитна. Погляньте, як швидко ми намалювали. Андрій, ну що, тепер треба поставити свої автографи на згадку. Будемо малювати? Спробуємо. Так, треба ж підожди, треба цю область для підпису трішечки підмочити. Підмочити. І мені, будь ласка. Можна просто, так? Не потрібно ніякої фарби, ні білої, ніякої, ні? Можна просто. Так, ну що? Хто перший? Андрій, давай ти. Ти хочеш, щоб я першим зіпсував? Добре, тобі, давай разом, тобі щоб не гаяти час. У мене виходить? Здається, так. Так, достатньо для підпису, аби не розмазати. Ну, якось. Ну, все, якось все. Так. Так, я трішечки до себе поверну, якщо ви дівчатка не проти. Так. І залишимо цю таку нашу розписану футболочку як символ нашої зустрічі на згадку. Буде у нас знаходитись у студії. Так. І робимо ось. Ой, молодець. Ну і звичайно. Підожди ще трішечки. Довести ось цей. Андрію, досить, і так все круто. Все, молодець. Все. Так, отже, підпис, ну, готовий. І, будь ласка, Наталочка, твій підпис. Зараз підготуємо основу. Основу не забувайте, що треба намочити водичкою. Так. Майстре, прошу вас. Отже, як ви помітили, за такий короткий термін ми створили, можна сказати, маленький шедевр. І мені так хочеться зараз продемонструвати нашим глядачам. Підняти обережно. Можна? Обережно. Обережно, обережно, бери, обережно, за два краї. Обережно, обережно, обережно. Ось така краса у нас вийшла. Я обіцяю, що обов'язково одягну її на якийсь ефір. Погляньте, ну круто ж! Все, добре. Тепер залишилося нам зафіксувати. Розкажи, як це вірно зробити, і після цього будемо вже переходити до наступної рубрики. Після того, як малюнок повністю висохне, потрібно його добре прогладити, тобто температурою закріпити. І потім вже можна одягати і носити. Прогладити через тканину, через так я розумію, да? Не напряму. Все. Круто. Слухайте, мені дуже сподобалось. Я думаю, що якщо, можливо, Наталія чи ми з Андрієм вас надихнули, і ви можете теж спробувати вдома, можуть наші глядачі спробувати. Можна. І відтворити теж якийсь свій маленький шедевр. А потім ми вас запросимо до нас у студію. Тому, Наталочка, ще раз тобі дякуємо. Мені дуже сподобалось, наскільки це, знаєте, заспокоює. Ти поглинаєшся повністю у творчість. Круто. Дякуємо, що ти до нас сьогодні завітала.